Фотовиставку «Народна війна» презентували у Бориспільському державному історичному музеї. Експозиція комплексно представляє матеріали та статистичні дані, які відображають маловідомі та свого часу ретельно замовчувані факти. Це розповідь про антибільшовицький опір на території України в 1917-1932 роках. Висвітлено масові селянські виступи та збройні повстання проти окупаційної влади, діяльність підпільних організацій та повстанських загонів, протитерористичної та злочинної соціально-економічної політики радянського режиму. Також проводиться паралель народної війни із теперішніми подіями на сході України. За словами Василя Ільчишина, який представив фотовиставку, це продовження конфлікту минулого, який ніколи не був закінчений до кінця. Сьогоднішній захід – це презентація, вільніше, черговий показ виставки «Народна війна». Чітко показано, проти кого, яким чином боровся український народ і як боролися проти української, фактично, української влади окупанти. І чому ми отримали поразку сьогодні. Тобто ті питання, які повинні ми зрозуміти для того, щоб перемогти. Не знатимемо нашого минулого, значить не будемо мати цього майбутнього. Наше майбутнє – це вільна, незалежна українська самостійна соборна держава, яка потрібна нам і наступним поколінням для того, щоб ми жили заможно і реалізували себе як вільний, незалежний народ. Усім, без сумніву, українцям необхідно знати історію національно-визвольної боротьби. Тож почерпнути знання минулого могли містяни, а зокрема й молоде покоління під час виставки. Тому що на уроках історії про цю тему не розповідають, бо вона, на жаль, не включена в шкільну програму. Сьогодні для дітей в такому віці буде оглядова відкриття цієї оглядової виставки, для того, щоб вони зрозуміли, що події на Майдані мають пряме відношення до цих подій, які були 100 років назад. Фотовиставка «Народна війна» у Бориспільському музеї триватиме до 17 квітня. Тому усі бажаючі мають змогу поринути в світ історії завдяки інформативній та пізнавальній експозиції. Наталія Басюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».